нас триває хвиля евакуації, так, хвиля переміщень. Ми прогнозуємо, що ці переміщення будуть відбуватися ще щонайменше протягом 3-4 зимових місяців. Так? І очевидно, що я як людина, яка відповідає і координує в штабі саме роботу з питань евакуації, я повинна була на свої очі побачити і порозмовляти з керівниками громад, особливо з керівництвом ОВА, побачити, якими є проблеми під час розміщення таких людей. Бо дійсно навантаження велике. От, до прикладу, Черкащина прийняла більше 150 тисяч наших внутрішньо переміщених осіб і продовжує це робити. І моєю метою було саме зрозуміти, поспілкуватись і, як то кажуть, знати для себе, наскільки спроможні громади, наскільки спроможна область прийняти внутрішньо переміщених осіб, якими є масштаб, так, підготовки, і чи готова область. То я можу засвідчити, що область готова. Ви були сьогодні з нами і самі бачили, в якому стані будівлі, приміщення, які пристосовані, реконструйовані і чекають своїх нових мешканців. Вже невдовзі сюди приїдуть херсонці, можливо, з Донецької області люди захочуть, так, поселитись тут і перечекати зиму. Це досить комфортні умови. Це кошти, які були виділені з міського бюджету, і це чітка координація керівництва ОВА. І я хочу подякувати всім громадам Черкащини. Я хочу подякувати, зокрема, керівництву ОВА, саме пану Ігору, за те, що під його керівництвом відбувається от така організована праця. Ми сьогодні також мали зустріч з громадами, ми розмовляли з керівництвом і райдержадміністрацій, і обраних голів, почули їхні проблеми, почули їхні пропозиції. Якщо підводячи риску і коротко, область працює, керівництво на своєму місці, всі готові підставити плече, боремось, перемагаємо. А який позитивний досвід із Черкащини можна передати іншим регіонам? Мені сподобався проект, який має великі результати, називається «Сади перемоги». Я не знала про цей проект. Я запитала в силу досвіду, я їжджу регіонами, спілкуюся про проблеми з харчуванням наших внутрішньо переміщених осіб, і часто вони називають відсутність фруктів або малу кількість фруктів та овочів, зрозуміло, сезонних, але тим не менше. Я, звичайно, запитала, а як у вас з фруктами і з овочами? І яким було моє здивування, коли мені всі навперебій наші переселенці сказали, у нас все добре, нам дають і яблука, і перерахували. Тобто я бачу, що це дійсно так. На моє питання для керівництва, а як так ви спромоглись, бо інші області, до прикладу, мають з цим проблеми. Виявляється, в області була і результати, ми вже можемо оцінити, програма «Сади перемоги», коли заохочували, так, повністю розорати землю, засадити нашими культурами, так, садовими і городними. І на сьогодні область є житницею, так, область ще допомагає іншим, бо десь заміновано, десь не було можливості в силу обстрілів, так, і область демонструє це лідерство в даному випадку, як потрібно господарювати. І мені це дуже сподобалося, я хочу поділитися, щоб всі знали, що є такі гарні проекти. А як скоро на Черкащину буде евакуйовано жителів Сходу або Херсонщини? Ми думаємо, що це буде, ми даємо ще тиждень-два, ми так домовилися, щоб повністю адаптувати приміщення, тому що там тривають уже завершальні роботи, так, техніка є, ви бачили, побутова, ліжка, все є. Я думаю, що через тижні-два ми будемо просити нашу рідну Черкащину прийняти декілька сотень, а можливо тисяч людей. Ми можемо сказати, що зараз в літній час хвиля внутрішньо переміщених дещо спала була, але з успішним діянням наших Збройних сил ми сьогодні маємо нові звільнені території, які, на жаль, знаходяться в тому стані, коли зиму зустрічати там просто немає можливості населення. Тому ми очікуємо дійсно чергову хвилю внутрішньо переселених. І сьогодні на Черкащині у нас близько 104 тисяч, які тут розміщені вже практично на постійній основі. Ми готові щось прийняти і підготовлені відповідні місця такого типу, як ми сьогодні бачили, близько 7 тисяч осіб. Тобто загалом Черкащина, як ви знаєте, через Черкащину пройшло близько 250 тисяч осіб шляхом саме транзиту. І ті, хто залишився, ті, хто виїхав і повернувся сюди навіть, і станом на сьогодні маємо таку велику кількість. Проте ми всі переконалися, що черкащани, вони дійсно добрі господарі, гостинні господарі. І з певністю можу сказати, що всі, хто з внутрішньо переміщених осіб, які, на жаль, втратили свої домівки, вони будуть відчувати себе як вдома на Черкащині, і ми до цього докладемо всі зусилля.